я вже казав, це однозначно не історія успіху. Чому побачити кінці? Чому я про це розказую? Да, тому що про історію успіху розказують всі, і це зовсім не цікаво. Набагато цікавіше розказувати про ті речі, які не вдалися, проаналізувати, чому так сталося, ну і, можливо, дати комусь можливість не повторити ці помилки. Це точка зору консалтингової інженерної організації. Ми були запрошені прийняти участь в цьому проєкті як консультанти, спочатку як люди, які розбираються в програмуванні під платформою MediaCUDA, тобто це програмування на GPU. Потім перебрали на себе ще великий кусок роботи, пов'язаний з розподіленими обчисленнями. Потім у нас там джавічна частина, до нас прийшла і мобільні клієнти. Потім все переконалося. Знову ж таки, те, про що я вам буду розказувати, ми приєдналися до проєкту, умовно кажучи, всередині цього проєкту. Не знаю, чи це була його середина фізична, чи як там не було, але, тим не менше, проєкт на цей момент вже нібито жив, було написано багато коду. Деякі з тих рішень, які були прийняті далеко не оптимальні, і нам було, напевно, соромно, якби їх прийняли ми. Оскільки їх прийняли не ми, то нам не соромно. Це було, як я вже сказав, трохи більше, ніж рік тому. Починалося воно, напевно, більше, ніж 2 роки тому. Тому, напевно, деякі речі, про які я буду розказувати, там, наприклад, певні опенсорсні бібліотеки, вони могли резюмувати, змінитися, сподіваюся, в кращу сторону. От. Тобто, підсумовуючи це все, історія заснована на реальних фактах і поправлена моєю уявою. Тому що ми бачили далеко не все, відповідно, десь треба було додумати, якщо воно насправді все відбувалося. Кілька слів про ідею того, що ми робили. Вона насправді дуже проста. Від собі сервіс, який вміє обробляти реквести у вигляді малюнків, фотографій, якихось об'єктів, наприклад, постерів, фільмів, логотипів, компаній, не суттєво. Все, що цей сервіс вміє, це прийняти цю картинку, після чого сказати користувачу, а що ж це за картинка, ну і виконати якусь дію. Наприклад, передіректнути користувача на сайт цього фільму і там замовити квитки в найближчому кінотеатрі. Так, ну я більш ніж певний, що ви зараз можете назвати там штук 5 сервісів, які роблять щось схоже. Якщо я вас попрошу назвати сервіс, який робить це дуже добре, я думаю, що ніхто мені нічого не скаже. Насправді ідея дуже гаряча, багато людей говорять про споживання зображень, про доповнену реальність, про Internet of Things, про те, що в нас тут Google Glass скоро буде, який отут буде це все прямо вас перед очима розпізнавати і так далі. Зрозуміло, що тема гаряча, багато людей вкладають на гроші, багато пробують. Деколи виходить, деколи не виходить. Це наш кусок досвіду, який пов'язаний з такими проєктами. Трошки про те, як матчити зображення. Очевидно, що якщо ви фотографуєте якийсь, наприклад, постер, у вас виникають певні проблеми. Ви не фотографуєте цей постер повністю, ви його, напевно, що десь там обріжете. Ну, просто юзера дуже важко заставити, сфоткати його саме от так. Там можуть попасти якісь сторонні об'єкти, постер може бути трошки повернутий, там деформований, зрозуміло, що може бути інше освітлення, просто перевернутися попадати. Чому, що якщо ви почнете його попітово порівнювати, у вас нічого не вийде. Ну, на щастя, існує досить багато готових рішень, які дозволяють вирішити цю проблему. Так сталося, що ми працювали з алгоритмами, який називається SURF, він є модифікацією алгоритму SIF. SIF — це Scale Invariant Feature Transform. SURF — це Speeded Up Robust Features. Ну, тобто, фактично, SURF — це модифікація більш швидка, більш точна, більш нативна SIF. SIF — це така штука, яка виділяє на зображенні якісь так звані features, тобто характерні об'єкти. Це можуть бути якісь там кутики, можуть бути зміни кольору, можуть бути там певним чином направлені градієнти. Почекаючи, він виділяє ці фічі, описує їх за допомогою якогось там вектора 64W, наприклад, так? І каже, що от є така фіча. На картинці можна знайти багато таких фіч, відповідно, потім їх можна порівняти, якщо в них більшість фіч підпаде, або там певна кількість, так? Можна сказати, що ці картинки між собою схожі. Ну, зрозуміло, що вони не є однакові, тому що, як я вже сказав, та фотка, яку ми зняли
телефону, воно буде відрізнятися від справжнього постера, який у нас там в тіфі, дизайнер на дизайнер, і віддав оригіналі. Да? Тобто от тут справа, ви бачите, це на прикладі кадрів з фільму, тому що один з use case системи був, це там чувак заходить в кінотеатр, там показують трейлери фільмів, і він отак от фоткає кадр з цього трейлера, і він зразу там запам'ятовує, що чувак хотів піти на фільм з цим трейлером. Так? Тобто просто по одному кадру з трейлера ми можемо розпізнати, власне, скоро трейлера цих. Ну, тобто, справа ми бачимо реальний кадр, тут такий, який просто з відеоролика витягнути, і зліва ми бачимо фотку, яка трохи розмазана, вона знята з монітора, тому вона синя, плюс обрізана. От. А внизу ми бачимо цей діагностичний імідж, по якому ми мачили ці дві картинки. Ну, тут така трошки каша з лінії і кружочки, але якщо придивитися, то видно, що зображення змачилося по ось цьому банеру, який там є наверху, по постаті цієї жінки, постаті чувака і по драбинці, яка є там. Тобто алгоритм виділив ключові об'єкти, які є на зображенні, і зумів знайти співпадіння між двома зображеннями. Ну, другий приклад — це взагалі з Вікіпедії. Оскільки в мене чомусь так сталося, що в мене збереглася тільки одна картинка, я хотів показати більше. Зверху ви бачите оригінальну картину, тобто репродукцію, яку там зробили, сфоткали просто в музеї, да? Там, а внизу ви бачите просто сторінку з Вікіпедії, яка криво сфоткана, розпливчаста, на якій зображена та сама картина. Ви бачите, що алгоритм знайшов, що от ця голова коня співпадає з тою головою коня, ну і так далі. Тобто він змачив цих дві картинки по їх ключових фічах. Так виглядає алгоритм. Ну і давайте уявимо, що ми хочемо написати продукт на основі цього алгоритму, який буде вміти шукати ось такі зображення, фотки, які ви зробите на мобільний телефон, по, ну, по якійсь базі попередньо натренованих зображень, неважливо, як воно туди впадає. Ну, в першу чергу вам, звичайно, треба вивчити ту всю математику, яка запрацює. Ну, я жартую. Насправді є така чарівна бібліотека, яка називається OpenCV, open source, на якій давно вже всі все реалізували, є всі класні алгоритми. Ну, з поправкою на те, що вони трошки там місцями важні, місцями їх важко використовувати, тому математику все одно придеться вивчити, але чуть пізніше. Вона місце тому не розуміє. Очевидно, що сама бібліотека вона не зможе вам просто так шукати оце все, бо вам потрібно написати якийсь інфраструктурний код. Оскільки це стартап, ви хочете дуже швидко перевірити, чи ідея взагалі буде працювати, вибирати Python. Ну, оскільки бібліотека написана на C++, а не на Java, так вже сталося, що вона така. То вам зручніше з нею працювати, ну, до C++, або Python, або з нею чи Java. Але не суттєво. Ви повинні вибрати якусь мову, і, в принципі, Python нічим не гірший за всі інші. Краще він тим, що на ньому справді можна дуже швидко написати такий прототип, довести, що воно хоч якось не працює. Отже, ви пишете такий прототип, розумієте, що все працює, там приходите до свого знайомого, кажете, в мене є ідея стартапу, прототип, все працює. Він каже, давайте будемо щось робити. Ви там витягуєте з своєї кредитки останні 2000 баксів, кажете, що ви інвестуєте цю суму, там заводите юридичні там якісь там підприємства, ну, неважливо, не знаю, як це відбувається, називати. Прочекаючи, ви доходите до того, що вам потрібно написати веб-сервіс, тому що очевидно, що цю штуку потрібно експозити в інтернет, щоб чуваки з мобільними телефонами могли до неї конектуватися. Оскільки ви вже довели, що прототип працює, ви вже починаєте думати про скейл. Звичайно, ви вибираєте Java, тому що веб-сервіс треба писати на Java. Це єдина причина, чому ця розповідь є на цій конференції. У мене є спеціальний слайд. А насправді вибір був абсолютно обґрунтований, з джавішною компонентою не було ніяких проблем. Ну, я про неї не буду розказувати, я буду швидше розказувати про те, що не працювало, так і почалося. Java кльово. Окей, ви написали ваш код на Python, ви прикрутили до нього OpenCV, все нібито працює. Але потім вибирається те, що воно починає працювати досить повільно. Тут ви звертаєте увагу на те, що в OpenCV є бета-версія реалізації тих самих алгоритмів і GPU. Ви купуєте там кілька GeForce останнього покоління, кожен там баксів за 900, по-моєму, в Каліфорнії. Вставляєте їх в свій сервер,
І тут у вас з'являється проблема, що ви повинні розподіляти задачі між кількома процесами. Тому що кожен процес володіє своєю одною відеокарточкою. Ну, тобто у вас починається стандартна проблема з розподіленими обчисленнями. В суті, у вас є кілька воркерів, по них потрібно роздавати задачу. Ну, зрозуміло, що задача паралелі – це очевидно, тому що у вас є просто масив зображень. Ви можете одному воркеру дати цей кусочок, другому цей, третьому цей. Потім кожен з них там щось пошукає, якщо хтось з них знайде, він вам це скаже, і ви отримаєте ваш результат. Все кльово працює. А як це робиться? Та беремо далі open source, беремо, наприклад, класний проєкт, який називається ZeroMQ. Він вміє розподіляти, робити меседжі між модами. Неважливо, чи це всередині одного фізичного сервера чи по мережі. Ну, крім того, оскільки система у вас стає розподілена, вам потрібно десь зберігати її спільний стан. Ну, ви прикручуєте до нього Redis. Ну, ZeroMQ. Чому ZeroMQ? Знову ж таки, нас тоді там ще не було. Поняття немає, чому створили саме ZeroMQ. Можу уявити, оскільки в нас був перед тим інший проєкт, де юзалися ZeroMQ. Це дуже класна черга, яка, на відміну від там всяких Apache MQ, Revit MQ і тому подібних, позиціонує себе як дуже high performance. Оскільки для такої системи, можливо, є low latency, так? Тобто ми послали реквест, ми не будемо чекати там 5 хвилин, поки він покажеться. Прошу. Якщо можна, переб'ю, просто тяжело сравнюється, як сравнюють сокет і веб-сервіс. Так. Абсолютно різні рівні, тут про їх производительність сравнюють не вміє. Ну, само собою, так. Там не потрібно було оцього Revit чи Apache. Revit цілком нормально справлялося. Це саме та задача, під яку її дизайнер. Redis точно так само. Класна штука, швидка. Чому ви ні? А що вміє Redis? Можна бути? Redis... Ну, це NoSQL база, яка вміє, крім того, робити з себе чергу, вміє тримати результати по ключику. Ну і, власне, це все, що нам від неї було потрібно. Ну і вона ще розподілена, так? Так, ну звичайно, що вона розподілена. Я сказав, NoSQL — це якби, нема змісту робити NoSQL базу на одній нові. Тому що тоді можна SQL сервер, ну, там, NoSQL сервер, можна. Окей. Ну і оскільки в цей момент у нас же, виходить, щось більш-менш живе, до нас починають приходити інвестори, інвестори зразу питаються, а де ж ваші мобільні клієнти? У нас з'являється ціле сімейство мобільних клієнтів. Мобільних клієнтів, які являють собою фактично SDK і плюс аплікація, приклад, от, як використовувати це SDK. Чомусь було прийнято рішення стартувати відразу зі всіх трьох платформ, ну, тобто від з двох нормальних і з Windows Phone. Чому так? Ну, насправді, якби це тобі зрозуміло, ця, тому що хотіли продати стартап Microsoft, це насправді був тиск з боку інвестора, що потрібно мати Windows Phone, тому що інакше з нами Microsoft навіть не почне говорити. По-моєму, це насправді повно. Ну, тим не менше, написали три клієнта різної степені глюкавості. Написали SDK, який можна було використовувати на цих клієнтах. Ну, напевно, найбільша проблема з SDK була в тому, що вони, замість того, щоб просто давати там клієнт для веб-сервісу, та, якийсь приклад того, як його використовувати, вони чомусь зробили ще свій кастомний фактично б'юшку, на якій вже все повністю робилося. І вони передбачали, що інші клієнти будуть вбудовувати цю б'юшку в свою аплікацію, повноцінну б'юшку. Скрін, який повністю незалежний, абсолютно не інтегрований в решту аплікації, і воно щось буде робити. Ну, не знаю, навіщо це було зроблено, ми його отримали приблизно в такому вигляді. Отака ось штука. Далі інвестор почув, чи не почув, він це, можливо, і раніше знав, модне слово краудсорсинг. Дивіться, оскільки найбільша проблема такої системи в тому, що в неї порожня база. Для того, щоб почати ефективно працювати, потрібно натренувати багато-багато-багато зображень. Це, якщо це робити своїми силами, це дорого, довго, ненадійно і так далі. Та? Ми можемо підключити всіх людей і, наприклад, дати їм там 10% комісію за переходи по постерах цих. Ну, тут фактично якби такі кліки по рекламі. Та? От. Для цього був зроблений ще окремий веб-сайт на PHP і MySQL. Через який можна було постити ці картинки, тренувати їх, ну, можливо, там, щоб, по-моєму, були якісь аккаунти.
для організацій, які могли там віддавати патчі цих картинок, типу там, от я Warner Brothers, в мене там 500 фільмів в рік виходить, і я цих 500 фільмів на початку року загружаю через цей веб-сайт і піч. Ну, чесно кажучи, про цю компоненту теж нічого поганого не можу сказати, вона просто працювала. Можна було посперечатися з тим, чи варто використовувати PHP, якщо в системі вже є і так Java, і Python. Можна ж було написати або на Java, або на Python, і ну, якби не паритися з тим, щоб наймати ще десь PHP давало. А з іншого боку, я собі уявляю, що вони просто аутсорснули цю задачу, люди її зробили, на тому все припинилося, ми в цей код навіть не долазили жодного разу, він просто собі працював десь збоку. Може і залазили разом, я не пам'ятаю, чесно. Anyway. Загалом виглядає, типу, от якось так от по стартапному, весело, цікаво, потім працює навіть якось. Тобто навіть інвесторам можна показувати. На практиці, ну, скажімо так, воно не працювало. Справді, оригінальні автори і керівництво цього стартапу, вони вважали, що ну, там пару багів, які треба пофіксити. Оскільки вони прикрутили OpenCV, прикрутили GPU-комп'ютінг до цього, ну от приблизно так от, типу, прочитали на хабрахабі, де на Reddit статтю про GPU, розібралися, за день прикрутили, це все воно працює, а потім якось починає повертати якісь незрозумілі результати, їм потрібен був консультант, який би їх врятував, так? Ну от, я не знаю, як вони нас знайшли, чесно кажучи, бо ми спрацювали маркетинг. Ну, тим не менше, до нас звернулися, і наступних кілька місяців ми працювали переважно із ось цією от core-частиною, яка, власне, займалася пошуком. Почалося це все з фіксання GPU-шного кода, про який я вам розказувати не буду, тому що сам в ньому не дуже сильно розбирається, чесно кажучи, ніколи написати коду. Але, ну, потім так сталося, що нам прийшлося перебрати на себе все, і цю частину, і цю частину, і цю частину. Так. Ну, далі вже спрацювало в аккаунт-менеджменті. Окей, OpenCV. Проблема з OpenCV була в тому, що GPU-шна реалізація, ну, вони чесно казали, що це бета-версія. Чому ці люди почали використовувати її для продакшн-продукту, який вклали досить немаленькі суми грошей, я, чесно кажучи, не знаю. Факт той, що нам довелося посадити двох людей, які досить сильних, розумних людей, математиків, які за 2-4 місяці повністю розібралися в тій математиці, яка лежить за цим розпізнаванням зображень, нарешті були здатні фіксити цю штуку самі. Плюс нам довелося дуже активно співпрацювати з авторами саме OpenCV, і ми їм там запустили кілька критичних багів, які вони з реальністю пофіксили десь через 2 тижні, тим саме завеливши нам одну з демо. Ну, тим не менше. OpenCV насправді класний продукт, просто потрібно було звернути увагу на те, що оця компонента, там все в бекі. Ну, а далі ми будемо говорити вже не про GPU, ми будемо говорити про те, як, що робити, коли все не влазить в один GPU, і вам потрібно масштабувати з презентації. Давайте ще раз згадаємо нашу задачу. Так? У нас є база даних оцих дескрипторів зображень. Вона велика. Насправді велика, тобто це продукт позиціонувався як такий, що він може зберігати в пам'яті сотні тисяч або навіть мільйони зображень. Кожен дескриптор, цей вектор, він може там займати там десятки, а то й часом і сотні кілобайт. Ну, просто перемноживши це, ви отримуєте там якісь десятки, сотні гігабайт. Так? Зрозуміло, що це не влізе там в один GeForce, на якому пам'яті на той момент було 2 гіга. Ну, на Теслах тоді вже було по 4, але ну, це все одно якби занадто мало. Ну, очевидно, що на диску їх теж тримати не варіант, тому що треба швидко процес. Отже, в нас є база, і в нас є якісь воркери, які вміють матчити ці зображення. Ну, у нас є якась нода, яка вміє координувати роботу цих. Цілком очевидно, що якщо воркери будуть ходити на базу, скачувати це все по пам'яті, воно все буде ходити, по мережі, воно все буде туди-сюди ходити, ну це буде, напевно, не дуже ефективно. Ну, досить такий очевидний такий, типу, хадупівський підхід, розбити цю всю базу даних на сторінки
і зробити просто кожного воркера на його локальному диску копію сторінки. Насправді нам не дуже принципово, якщо нове зображення, яке натреновується в систему, буде оброблятися не прямо зразу, а там хвилин через 15. Ми його завжди можемо підтягувати, десь там ліниво, потім в бекграунд процесі. Тому такий варіант з кешами на локальних сторінках цілком нормальний і робочий. Далі, для того, щоб зробити цю систему більш надійною, довелося зробити ще такий трюк. Ми розділили пейджі на активні і пасивні. Активні — це ті, які реально обробляються воркером, ті, які він постійно тримає в пам'яті. Крім того, в нього на локальному диску завжди було ще там пару інших пейджів, пейджів, які належали іншим воркерам, ну, просто для того, щоб вони там були. В випадку, якщо один з воркерів падав, інший підтягував його сторіночку до себе в пам'ять, система починала працювати повільніше, але все ж таки повертала правильні результати, тому що ці дані оброблялися. Це теж одна з тих речей, яку довелося зробити, ну, тому що без цього воно б просто не було. Ну і очевидно, що якщо ми підходимо от, якби, з таким підходом, то ми можемо розбити ці воркери на якісь логічні групи, кожна з яких фактично містить повну копію бази, тим самим забезпечити релейбіліці системи в цілому. Ну, тобто, наприклад, сказати, що це у нас сервер номер 1, це у нас сервер номер 2, тут у нас координатор, тут у нас база, все класно працює. Тепер повернемося до цих воркерів. Це ранкінг. Я вам вже казав, що до цього проєкту ми з ним вже стикалися. Це було десь приблизно за рік того. Ми робили велику систему для обрахунку фінансових ризиків, якісь там прайсинг деривативів і всяка така штука. Там був метод Монте-Карло, який розподіляв задачі між теж багато великою кількістю нод, там теж було важливо low latency, ну тому там теж заюзали зерників. Коли ми спробували запустити його на двох нодах, фізичних справжніх нодах, які між собою працюють по мережі, все класно працювало. Коли ми спробували запустити їх на 10 нодах, все почало працювати 10 разів повільніше. Ну, в ZeroNQ будь-якого поважаючого себе open source проєкту є платна підтримка. Ми з ними зв'язалися, сказали: хлопці, у нас тут така штука. Про що вони написали нам? Ой, сорі, ми про це не знали. Знаєте, у нас тільки дві машини для того, щоб це тестити. Тому що це сокети. Це просто сокети. Так. Да. Ну, тобто, в чому суть? Суть в тому, що їхній маркетинг теж трошки пройняв час, і вони казали, що це все діє класно роздистрибутиться на велику кількість нот. Насправді цього ніхто не пробував ніколи. Ну, я нічого не хочу сказати про ZeroNQ зараз, можливо, там це все пофіксили. Насправді я більше впевнений, що саме цю багу пофіксили, але таких проблем було багато. Тому в один прекрасний момент наш архітектор нашої системи, він просто розізлився ще на тому проєкту, на попередньому. Пішов в відпустку, окей, не в відпустку, можна так сказати так, сів в своєму куточку, послав всіх далеко і за тиждень написав middleware на C++, яка працювала набагато швидше, інше, пильніше, і вона досі там живе і працює. Ну, так сталося, людина психанула, розумієте? Ну, і, тобто, власне, в даному випадку, коли ми побачили ZeroNQ всі знайомі проблеми, ми насправді просто сіли, посадили двох людей, які вже бачили ту middleware, і вони відтворили щось дуже схоже, чуть-чуть інакше, звичайно, тому що специфіка задачі відрізняється. Але, тим не менше, нам вдалося фактично там за якийсь досить обмежений час повністю відновити той функціонал ZeroNQ, який нам був потрібен. І воно працювало набагато надійніше, ми повністю розуміли цей код, він був значно простіший і ефективніший. Що стосується Python, то в цей момент стало вже зрозуміло, що він просто занадто повільний для задач, які мають такі вимоги по low latency. Тому його акуратно посунули туди, де би він мав бути. Ну, тобто, як мова для написання різноманітних дулів, скриптів, не знаю, інтеграційних тестів, наприклад, там, і тому подібних речей. Python в таких задачах працює просто прекрасно. Все решта, тобто фактично middleware, яка займалася розподілом задач, яка була критичною для роботи системи, переписала на C++.
і всім стало добре. Тепер давайте трошки поговоримо про подальше скалабіліті. Навіть якщо ви напишете middleware класно, коли у вас воркерів стане там 2-3-4 сотні, ну, один координатор, він перестане з нею справлятися, з такою кількістю воркерів. Тому ми прийшли до концепції блок. Блок — це така, такий, уявіть собі, серверну стійку, да? Який є машина координатором, який є локальна копія бази даних, типу така централізована, який є багато воркерів зі своїми локальними базами на хардах, і вона є повністю ізольована і повністю сама працює. Таких блоків можна поставити багато. А тим самим можна забезпечити практично необмежене скалабіліті вашої системи. Ну, звичайно, вам потім щось впреться, але якщо ви будете правильно розподіляти задачі, то воно впреться ще дуже і дуже нескоро. Ну, щоб розподіляти задачі між цими блоками, зрозуміло, що можна використовувати якусь чергу, в яку буде кластися реквест, потім цей блок буде витягувати реквест, ну, тобто він сам буде, о, я можу зараз зробити, я вже вільний, потягнув, обробив, потім поклав це все кудись, ну, там, іншу чергу, там, чи в табличку, в якомусь редісі. Так от, редіс — ні. Проблема з редісом була в тому, що він був швидкий за рахунок того, що він був ненадійний. Ну, це насправді давня проблема, яка відома. Redis з самого початку орієнтувався на те, щоб показувати в бенчмарках дуже високі класні результати. Тому вони фактично писали дані в пам'ять, а синкали їх на диск, ну, десь не зразу, по дефолту. Звичайно, в них був корпорець, який дозволяв це робити надійно, але тоді їхні результати, скажімо так, ставали такими ж, як у всіх. Тому що чудес не буває, і зрозуміло, що... Так це дизайн вже базовий. Бай дизайн, так придумали. Так, да, це правильно. Ну, тобто я... Ну, тобто це не мінус, це просто так придумали. Да, так придумали. Вам вже конфліктом написали. Це memory storage словами на диску. Так, да, ну, просто, дивіться, розумієте? А ви його взяли як надіжний. Не ми. Кто-то, X, чоловік X взяв як надіжний. Так, правильно. Чоловік взяв його як надійний. І розстроївся. Сторич, потім все розстроївся. Ну, в общем, в результаті, насправді, ми просто прийняли рішення ось такі. Ну, зараз не надіжно, а тут треба перший попарити. Ви знаєте, ні, не впарилися. Насправді, щоб Mongo, якось такої черги і сторича проміжних результатів впарилися по пам'яті, там, чи по чорній. Чи по чорній, не суття, але ви ж її можете розповідати набагато. Ну, в нас нове співає, правда? Розповідали нам. Насправді Mongo працює просто, ми на неї так і не впарилися. Тобто, можливо, десь там, коли б у нас стало цих воркерів 10 тисяч. Та він же не мегамастеровий. У вас же single point of failure появился. Если мастер падает, то реплика должна стать мастером. В это время никто не работает. Что улучшилось? Ну и что? Ну, не было single point of failure, он появился. Что стало лучше? С Redis'ом краще тоже не было. Не, Redis он как раз масштабировался, нормально мастер в мастере работает. А Mongo нет. А что решило проблему? То есть какую проблему ты решаешь? Вот тут вот, когда убирали его. Ну, дивіться. Окей, я не можу сказати, що Redis був однозначно поганим рішенням. Його використовували в якості такої черги плюс проміжного сториджа результатів. Тобто, коли ми обробили таску, ми поклали ще результат назад в Redis. По суті, ми стикнулися з тою проблемою, що Redis міг часом просто мовчки не засторити результат, наприклад, або ну, не зуміти його Окей, я, чесно кажучи, ну, пам'ятаю, що були проблеми з тим, що просто результати пропадали з нами. Ну, серйозно, сам не пам'ятаю. Цим займався не я, можу попитатися у пацанів. Юр, ти не в курсі? Ну, відійшли. Так, ти теж їм не зіставився. Ну, окей, я можу спитатися. Серйозно. Тобто, пам'ятаєш, що з ним були серйозні проблеми, пов'язані в тому числі з деякими незакритими багами. Це було, знову ж таки, більше, ніж рік тому. Можливо, зараз вони вже закриті, і, можливо, там вже все стало набагато краще. Я не буду сперечатися, так? Справді?
та сама штука на індивіду, та це залежить від налаштування, типу, як йому скажеш. Ну, ти можеш працювати повільніше, типу, але плюс MongoDB в тому, що в нього була хороша документація, і ми зуміли його правильно настроїти досить швидко і легко. З Redis то не вийшло. Окей, це може бути суперечлива штука, я готовий з вами поговорити. Давайте рухатися далі, тому що вже 5 по 4, у мене 10 секунд. Окей. Приблизно от таким чином виглядала ця система після того, як ми її трошки передизайнили, переписали і перепозиціонували. В такому вигляді вона почала працювати більш-менш нормально. В цей момент стало зрозуміло, що насправді в таких системах важлива не тільки архітектура, а ще й математика, і алгоритми. Я не буду про це все розказувати, знову ж таки, часу дуже мало. Пару проблем, з якими ви стикаєтеся, коли ви пишете подібні системи. Перша проблема. Чим швидше ви намагаєтеся зробити свою систему, тим частіше вам доводиться жертвувати її точністю. Оцей от трейд-офф, він, напевно, є найбільшим будь-яких пошукових систем. Ви завжди будете приходити до якогось рішення, а потім розуміти, що це рішення може вплинути на вашу точність. Коли ви намагаєтеся підняти точність, ви бачите, що у вас, можливо, падає швидкість. Це та річ, про яку потрібно пам'ятати, приймаючи будь-яке рішення, яке стосується алгоритму пошуку. Друга проблема. Проблема точності тих результатів, які ви знайшли. Ви хочете отримати ось це або ось це. Тобто в системі немає картинки, ви хочете сказати, щоб система сказала, що її немає, або в системі є картинка, щоб система її повернула. Насправді досить часто буває ось така ситуація, коли система не знаходить картинку з якихось причин, або ось така ситуація, коли система повертає іншу картинку. Ви отримуєте false positive. Проблема з false positive в тому, що юзер вашої системи зовсім не очікує отримати результат, в результаті, наприклад, фільм «Титанік», якщо він шукає техаську різню бензопилою. Або навпаки, що ще розповідає. Дуже неактуально. Остання проблема. Алгоритми типу того ж серфа дуже часто бувають типу загальні. Коли ви починаєте шукати по певному типу даних, наприклад, по логотипах. Та, логотипи — це дуже часто якась картинка і рядом з нею текст. Серф дуже часто путає різні тексти, тому що вони з точки зору серфа мають однакові фічі. Тобто уявіть собі, у вас там написано слово, я не знаю, там Samsung, там таким-то шрифтом, а внизу написано слово Apple. Теж таким самим шрифтом, в таку саму ширину, можливо, трошки розтягнути текст, так? От з точки зору серфа це будуть однакові тексти, тому що ну, вони будуть приблизно однакові по розміру, там будуть приблизно такі самі межі, приблизно такі самі там кутики і тому подібне. В результаті він може просто знайти на один текст інший. Коли ви починаєте будувати generic систему, яка повинна працювати зі всіма будь-якими типами зображень, у вас виникає проблема, що для різних типів зображень вона може вам надавати різний рівень точності. Тобто там, не знаю, для кадрів з фільму вона дає точність близько до 100%, там 95+, що було реквайрментом. А для логотипів, наприклад, дає менше 80%. В такій ситуації варто переглядати бізнес-модель вашого стартапу. Варто казати, що, можливо, давайте ми зробимо так, що ми будемо мати сабсет даних з логотипами, сабсет даних з кадрами з фільмів, сабсет даних з постерами фільмів і так далі. І ми про них будемо шукати різні алгоритми. Це дає набагато більше флексібіліті, це та штука, про яку потрібно пам'ятати з самого початку. Тим не менше, продовжуючись до кінця, стратегія стартапу була Total World Domination. Вкладалося дуже багато грошей в те, щоб шукати все, що тільки можна. Насправді, звичайно, будь-який стартап виглядає приблизно таким чином. Ви спочатку багато-багато-багато вкладаєте гроші, потім вам вдається залучити перших юзерів, вам починають платити гроші, і ви в результаті виходите на продуктовість. Ця точка називається долиною смерті. Виглядає вона приблизно так. Тобто, це типу така велика пустеля, ви там всередині, у вас є якийсь запас води з собою, дійдете до краю, вижити, а не дійдете. Вам ніхто її не понесе. Тому що інвестори в цей момент перестають давати гроші, просто тому що вони вже так дали. На жаль, сталося так, що цей проєкт не зумів перетнути добину смерті. Ну, за моїми припущеннями, там треба було ще десь від 3 до 6 місяців активного девелопменту.
після чого цілком можливо би вдалося вийти на якийсь, ну, принаймні, зуміти продати цей стартап якісь інші компанії. Що теж би було для інвесторів, напевно, вигідніше. Чому так сталося? Тому що намагалися покрити все, що тільки можна, а треба було фокусуватися на конкретних задачах, які могли дати ревеню якомога швидше. Тому що інвестори і маркетинг мали занадто багато важливих впливу на інженіринг, просто тому що в інвесторів, напевне, що домінувала стратегія швидкого виходу, тобто продати це все якомусь Microsoft і забути. Та відгрити свій плюс мільйон доларів на рахунок через 10 мільйонів і так далі. Ну, тобто інвестори з самого початку не ставили за мету зробити сервіс, який справді буде працювати. Не робили сервіс, який повинен був податися. Кілька років, які ми вивчили технічних. Перший урок — це в першу чергу про Zero MQ. Transforce дуже класний для того, щоб стартувати швидко, але часом, коли особливо, коли це щось нове і дуже модне, воно буває багі, воно буває з прихованими підводними каменями. Будьте готові до того, що не треба фіксити, часом просто переписати нафіг. Ну, тобто, це для того, що... Ну, я не кажу, що всі опенсорсні проекти, я кажу, що деякі, і ті, які є новини, і які ще немає там. Розуміло, що має скрипти такі проекти на опенсорсному процесі. Формула для того, щоб її розглядати для побудови подібного сервісу, C++ для performance critical частин проекту, Python для тулінг і скриптінг, PHP для веб, Java для всього решти. Можна сперечатися, ну, до речі, деякі стартапи, в тому числі Facebook, наприклад, вони так і працюють. Сперечалися? Ладно. Була апеляція, ну, все продовжує. Це все про архітектуру і алгоритм. Ви повинні думати про те, як ваша система виглядає так от з пташиного польоту, як, які в ній є компоненти, як вони між собою взаємодіють, але при тому ви повинні дуже чітко розуміти, як працюють ваші алгоритми. Тому що часом ви просто можете побудувати архітектуру неправильно, і вона просто не ляже під цей алгоритм. Ви повинні розуміти, як працюють ці алгоритми. Тобто не просто взяти готову реалізацію, а потім дивитися, чому вона не працює. Їх потрібно розуміти, навіть якщо ця реалізація класна. Нетехнічні кроки. Потрібно розуміти бізнес-модель, бути готовим її міняти. Звичайно, потрібно розуміти мотивацію тих людей, які платять гроші. Просто тому, що іноді ця мотивація може сильно впливати на те, що ми зараз робимо в першу чергу. Якщо насправді задача зробити ефективну демку і продатися Microsoft, то, можливо, треба дійсно все кинути і все фіксити. А якщо мотивація зробити справді щось працююче, просто пояснити, що зараз демку не треба робити, тому що система не готова. Ну і, звичайно, потрібно комунікувати технічні ризики. В першу чергу важливо не просто сказати, що у нас тут OpenCV такого не вміє, а пояснювати, як це впливає на потреби бізнесу, як це впливає на то, як система буде виконувати ті цілі, які перед нею ставить. Така історія? Питання? Тут там було два пункти. Перший – формула успіху, і другий – технічні ризики. Для мене так виглядає, що оцей зоопарк з різних технологій саме для стартапу це просто це вбивство з першого дня. Як це виглядає з вашого боку? Дивіться, я в принципі вважаю, що там на початку явно був лишній зоопарк, тобто дещо там треба було зразу будувати або пересовувати. Те саме, що ми, наприклад, зробили з тим же питом. Або з PHP, тут цікаве питання. Насправді, напевно, не треба було PHP. Насправді базу можна було ставити не Redis, не Mongo, а там MySQL, і потім, коли вона почне тормозити, аж тоді її насправді міняти. Вона просто почала би тормозити далеко не зразу. Тобто ця формула, вона швидше, це прекрасна і далеко, і то, до чого треба приймувати. Треба розуміти, що врешті-решт, вона швидше все получите щось отаке. Ну, зрозуміло, в залежності від задачі, і конкретні технології можуть мінятися. Запросто може бути там, я не знаю, Go, Рубі, там, ще раз Рубі, і там, не знаю,